Кілька сотень картин, вишитих соломкою, творчий доробок кам'янчанки Наталія Лашко. За її словами, вона, її чоловік та син – єдині в Україні, хто створюють картини за допомогою розщепленої соломки. Наталія Лашко каже, що у світі у цій техніці працюють менше десятка майстрів. Нині роботи кам'янчанки зберігаються у приватних колекціях та музеях Америки та Європи. Вона розщепляється на цю. Солома має бути мокра. От розщеплена соломина. Просто элементарно вставляется. Так хвостик у нас загибается. Все, я оставляю там хвост. Когда начинаю работать, у меня может быть эскизик легкий, карандашный. Общее представление, где и как что может быть. До вишивки триптиха «Гей, соколе» Наталю Лашко надихнула одноіменна пісня. Каже, фон для неї прикрасили вишивкою солом'яною ниткою. Для цього вона розщеплювала соломину на 16 волокон. Перша ідея була традиционный украинский крестик, и в данном случае здесь подельский орнамент. Я использовала эти орнаменты, я их вообще кругом использую в своих работах, это как подпись. Це подільський орнамент, то, що я все-таки художник з Поділля. За словами Наталії Лашко, її справу продовжує син Ілля. Він експериментує з соломкою. Він спробував вишивати орнаменти епохи барокко українські. Мир дійсно дивляється цим технікам і технологіям, тому що воно не характерно для вишивок соломою в інших країнах, інших мастерів. Це чистий експеримент нашої сім'ї. Вишиває соломкою Наталія Лашко з 1984 року. Каже, солому для своїх робіт вирощує біля будинку. Цієї ідеї, що я хочу спробувати вишивати солому, я поділилася зі своїм мужем Володимиром Ільичем Лашко, і ми стали експериментувати. Ми її варили, ми її кипятили, ми її пытались там щось з нею робити, я вже не знаю, що. Проблема – це генетично змінена солома. Вона короткая, вона твердая, она не гибкая, из нее ничего фактически делать невозможно, она очень грубая. Окрім вишивки соломкою, Наталя Лашко займається клаптиковим шиттям. Над клаптиковим пано за мотивами пісні про скрипаля Наталя Лашко працювала 7 місяців. Каже, на її створення надихнула творчість українського художника Івана Марчука. У 2011 році у мене родилась ідея, як зробити із текстиля ту ж соломку і в той же техніці фактично спробувати вышивать цветной соломиной. Эта техника была оценена в Хьюстонском фестивале лоскутного шитья. Среди 7 тысяч претендентов, которые были выставлены, она попала в главный приз в номинации «Инновационные технологии». Наталя Сідова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.